Підбити інформаційну риску четверга, мої колеги, вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 13 квітня. Вітаю вас! Не хочуть об'єднуватися. Пасивна децентралізація. Зарплата буде. Доля соціального центру. Проводи строковиків. План весняного призову. Радість для дітей. Відкриття ігрового майданчика. Чистий четвер. Традиції і прикмети. Благодійна акція. Великодній кошик. Фестиваль писанки. Виставка-продаж. Велетенська прикраса. Триметровий символ свята. У жовтні 5 мільйонів українців отримають більші пенсії. Таку заяву зробив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Протягом останніх років мінімальний розмір все-таки піднімали, а людям, які отримають пенсії у проміжку між 1400 гривень і 4500 гривень протягом 4 років, жодної індексації не проводилося. А це більше 5 мільйонів українців, сказав він, зазначивши, що при цьому головне – забезпечити справедливість. А справедливість полягає у тому, що ті люди, які мають достатній стаж роботи, працюють тривалий час у легальному секторі економіки, повинні отримувати достойні пенсії. Як відомо, раніше Павло Розенко повідомляв, що у 2017 році для 8 мільйонів пенсіонерів розмір пенсійних виплат, яких залежить від мінімальної пенсії, зросте щонайменше на 10%. Перше підвищення розміру мінімальної пенсії відбудеться вже із 1 травня. Покрити дефіцит пенсійного фонду можна за рахунок підтримки національного виробника, створення нових робочих місць та підвищення зарплат. Таке переконання висловив лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко в ефірі одного із телеканалів. За його словами, аби закрити дірку у 150 мільярдів гривень, є кілька способів. Надрукувати гроші, підняти пенсійний вік, підвищити страховий стаж чи взяти кредит МВФ або спробувати найдієвіший варіант. Найвипробуваніший спосіб покриття дефіциту пенсійного фонду – це підтримка національного виробника, це створення робочих місць і це підвищення зарплат, як наслідок збільшення доходів пенсійного фонду і збільшення пенсій. За словами Олега Ляшка, уряд натомість пропонує підвищити трудовий стаж для виходу на пенсію до 35 років. У мене була сьогодні вранці розмова з міністром соціальної політики паном Ревою. І ми з ним домовилися, що після Великодніх свят зустрінемося, він з нашої фракції, щоб він в деталях нам розказав проект пенсійної реформи, який готує уряд. Уряд планує підвищити страховий стаж безперервний, який дає право на отримання пенсії. Сьогодні він 30 років. Пропонується встановити 35 років безперервного трудового стажу, який дає право, наголошую, лише на нарахування мінімальної пенсії. Що це означає? Це те саме підвищення пенсійного віку. По-перше, ви знайдіть людей, які 35 років безперервний мають трудовий стаж, для того, щоб отримати мінімальну пенсію 1200 гривень, як вона сьогодні. А друге, на 5 років збільшення трудового стажу – це фактично продовження роботи і збільшення пенсійного віку. Олег Ляшко вимагає від Кабміну підвищити мінімальні пенсії за прикладом збільшення мінімальних зарплат. Надра Можиївського родовища на Закарпатті вартістю майже 30 мільйонів гривень повернули державі. Обласна прокуратура домоглася виконання рішення суду, де представляла інтереси держави. Судове рішення, що набрало законної сили, виконано у примусовому порядку. Як повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, у січні 2014 року господарський суд Закарпатської області своїм незаконним рішенням задоволив позов приватного акціонерного товариства «Карпатська рудна компанія» та зобов'язав ТОВ «Закарпатполіметали» передати надра із золотою рудою цій приватній компанії. Згідно з актом прийому передачі від 5 квітня цього року, надра у кількості понад 234 тисячі кубічних метрів, що знаходяться на ділянці ТОВ «Закарпатполіметали», вартістю майже 30 мільйонів гривень повернуто державі. На Закарпатті знищили майже півмільйона невідповідних акцизних марок. Працівники головного управління ДФС у Закарпатській області знищили 422,5 тисячі акцизних марок. Знищувала акцизні марки спеціальна комісія –
утилізовували марки, що не можуть використовуватися, адже нанесена на них сума акцизного податку не відповідає сумі, визначеній її з урахуванням чинної ставки акцизного податку на дату розливу. Знищували їх відповідно до договору на одному із підприємств Ужгородського району, повідомляють у ДФС у Закарпатській області. На кордоні із сусідньою Угорщиною закарпатські прикордонники вчергове завадили тютюновій контрабанді. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. 33-річного українця із цигарками виявив службовий собака. Чоловік спробував приховати контрабандний тютюн, обладнавши передню частину причепа подвійною стінкою. За нею прикордонники виявили більше 3000 пачок сигарет із українською акцизною маркою. Цигарки та причеп вилучили, автівку Volkswagen Transporter власнику залишили. Сума оцінки вилученого тютюну склала 60 тисяч гривень, причеп оцінили у 36 тисяч гривень. Процес децентралізації влади на Закарпатті проходить досить пасивно. Так, до прикладу, на Мукачівщині досі не створена жодна об'єднана територіальна громада. Хоча деякі напрацювання вже є. В основному все на стадії обговорення, громадських слухань чи усних пропозицій про об'єднання. Наші журналісти з'ясовували, на якій стадії процес у селі Горонда, і вже готові поділитися подробицями. Знімальна група у центрі села Горонда, що на Мукачівщині. Тамтешні кажуть, чули про процес об'єднання громад. Будуть об'єднувати по пару сіл, три-чотири села. Будуть ці села з'єднувати. Які? Ну, поближні. А що це вам дасть, як ви думаєте? Це я не знав, бо я не дуже такий сільський політик. Чуламо, що будуть об'єднати. У сільраді кажуть, Горонда за перспективним планом мала б відноситися до Великолучківської об'єднаної територіальної громади. Але на громадських слуханнях вирішили утворити свою громаду. Горонда, Стрибічово і Жнятино. Я вже не раз наголошував за ці місяці, що рішенням Горондівської сільської ради був ініційований процес. Рішення прийнято, порядок затвердження обговорення прийнято. За допомогою нескладних математичних розрахунків сільський голова доводить, що Горондівська громада буде спроможною. Далі пряма мова. Податок на доходи фізичних осіб в Горонді так географічно склалося, плюс зайшов інвестор, що він би мав суттєво наповнити бюджет об'єднаної територіальної громади. Це мова йде про 220 працівників дійсно на військовій частині, фонд оплати праці більше мільйона, 18 прибутковий податок. Це є компанія «Надєжда», станція по перекачці рідженого газу, вуглеводнів, там теж заробіт 40 працівників, заробіт плати відповідні, як у цій галузі. Це є і бюджетні сфери. Процес децентралізації наразі на стадії надання пропозицій. Так надіслали протоколи про наміри об'єднатися двом сусіднім селам – Страбичеву, від якого вже отримали згоду, та Жнятино. Але тут виникли проблеми. Одні хочуть, другі не хочуть. Там є моменти з цим, що, є і угорське населення, і українське населення, і є дуже слаба інформація. Хоч село Жнятино за кілька кілометрів від Горонди, але менталітет тут зовсім інший. Населення тут в основному етнічні угорці, приблизно 70%. Тому порозумілися не з усіма. У нас тут дві нації у Жнятині, а до Горонди нас ніяк не добре. Бо мадяри, навірно, не підуть туди. Вони не знають. А куди? Ну, а що? А в Дресино? А Дресино теж. Наше село, бо киболишили, так? Ні, добре, ні, удобно. Ліпше в кожному селі одільно, щоб було. Як? Тепер ходити по своїм ділам, чужое село, любі мелочовки, що мав проблеми, то буду бігати через третє село, коли такі погані дороги. Самі можете подумати. Угорці хочуть до своєї, до одної громади, українці хочуть до другої громади. Люди, де обговорення йде, були представники із міст цих обговорень, люди, ну, то й люди, розумієте, багато людей не розуміють. Не розуміють у цьому питанні, що так є. Сільський голова каже, отримав кілька пропозицій про об'єднання, і не тільки від села Горонда. До теперішнього часу нам пропозицію давав Горонда і Велика Лучка.
Ми ще чекаємо пропозиції із других міст, тому що у нас на цю тему дуже треба подумати, тому що у нас 70% угорців населення Жнятина. Тобто ми робимо обговорення, слухаємо людей, і як у нас люди будуть рішати, куди захочуть, і туди будемо йти. Чиновник каже, відкриті до пропозицій, аби було з чого вибирати кращий для блага громади варіант. Крім того, хочуть побачити результати на прикладі об'єднання інших населених пунктів. Тому і не спішать давати відповідь на жодну пропозицію. Дорогу Кам'янське-Берегово, що з'єднує два райони – Іршавський та Берегівський, нарешті ремонтують. Цей автошлях останнім часом дедалі більше знищували вантажівки, що рухалися із КПП «Лужанка» на трасу Мукачево-Рогатин. На Іршавщині розпочали ремонт дороги Кам'янське-Берегово, яку не відновлювали з 90-х років минулого століття. Загальна протяжність автошляху, який планують відновити – 6 кілометрів, в тому числі більше кілометра відремонтують капітально. Не на камеру чоловік, який назвався представником фірми-підрядника, сказав, що капітально відремонтовано вже 400 метрів дороги. Тепер будуть здійснювати ямковий ремонт. Коли ж повернуться до решти 900 метрів обіцяного капітального відновлення, їм невідомо. До слова, ремонт дорожнього покриття відбувається за кошти із обласного бюджету. Ще 200 тисяч гривень виділила Кам'янська сільська рада. Оплата праці робітникам Мукачівського районного територіального центру соціальної допомоги до кінця року забезпечена. Нестачу коштів пов'язано із підняттям мінімального розміру заробітної плати в Україні до 3200 гривень з початку року покрили за рахунок районного бюджету. Більше про це далі у матеріалі. Мукачівський територіальний центр соціальної допомоги знаходиться у центрі села Кольчино, що на Мукачівщині. У стаціонарному відділенні наразі перебуває 11 чоловіків та жінок у двох окремих палатах. Господа Бога благодарити, як нами файно тут є і дуже файно, як кормлять, так одівають. Боже, збав, нічого не відказують. Каже, що? Умови. Все дають, що треба. Убіжати не гониш ми, бо нас не убіжають. 15 чоловік – максимальна кількість людей, які може надати притулок центр. Хоч бажаючих набагато більше, особливо з міста Мукачево. Але заклад обслуговує лише жителів району. Харчують підопічних на суму 42-45 гривень на кожного у день. Коштами забезпечують нас на питання. У нас на кожний місяць там є сума, яка нам виділяє держава, і другі кошти ми беремо з їхніх пенсії, да, і добираємо там для їхнього покращення життя. Приїжджають до нас із заграниці, з Австрії приходять, привозять нам трошки якихось там солодочі і такі одяг якийсь із Португалії були, теж привозили їм солодочі, кожному вручали. 35 соціальних працівників відділу допомоги на дому обслуговують майже 250 жителів Мукачівщини. Інваліди більше 80 років, які дійсно потребують допомоги фізичної. Найбільше наші робітники фізичну роботу виконують. У зв'язку з підвищенням соціальних стандартів в Україні, а мова йде про підняття мінімальної заробітної плати до розміру 3200 гривень, практично у всіх державних закладах виникла проблема із забезпеченням оплати праці. Не виключення і соціальний центр. Зато тепер всі місяці у нас була заборгованість по зарплаті. Ну, срок сплати, який не настав, якби у нас, бо ми 3-го, 4-го, 5-го виплачуємо. На забезпечення виплати зарплати територіальному центру соціальної допомоги виділили понад 260 тисяч гривень районного бюджету. Наш територіальний центр, він дуже-дуже хороший. Там повністю він на 100% заповнений людьми похилого віку. І вони там в дуже таких хороших умовах знаходяться. Там і харчування, і ремонти зроблені нормальні. Зимою тепло було. Ну, тобто там постійно передають гуманітарну допомогу людям. На засіданні сесії Мукачівської райради 6 квітня депутати ухвалили рішення про спрямування відповідних коштів за рахунок перевиконання бюджету за перший квартал 2017 року.
На Хущині чистять Вільшанське водосховище. До робіт долучилися працівники Держслужби із надзвичайних ситуацій, водники зі спецтехнікою, енергетики, на балансі яких і знаходиться водосховище, лісівники, а також Хустська та Міжгірська райдержадміністрації. Спеціальний водний ескаватор та інша техніка звільняють водойму та береги від пластикових відходів. Завершити роботи до Великодня не встигнуть, оскільки водосховище генерально не прибирали десятиліттями. Після свят розчистку продовжать, а в травні, коли значну частину води спустять для профілактичних робіт, завершать її. Паралельно Держекоінспекції доручили звернути особливу увагу на села Міжгірського району, що розташовані вище за течією. Людей, які звикли викидати сміття у гірські річки, будуть штрафувати. У Мукачеві з палаючої квартири врятували власника із донькою. Сьогодні зранку в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Донського. Горіла двокімнатна квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. 10 чоловік та 4 одиниці техніки приїхали рятувати сім'ю. За допомогою висувної драбини рятувальники дісталися до балкону палаючого помешкання та зайшли усередину. Причину пожежі з'ясовують правоохоронні органи. Перша хвиля призовників весняного призову відбула у військовій частини. Урочисті збори з цього приводу відбулися у Закарпатському обласному військовому комісаріаті. Де проходитимуть строкову військову службу в Закарпатті та який план у військових комісаріатах області на весняний призов – дивіться далі у сюжеті. 20-річний Іван до військового комісаріату прийшов за власним бажанням. Хлопець каже, до цього підробляв інструктором із лижного катання. Однак, як розпочався весняний призов, отримав повістку та з'явився для проходження медичного огляду. Вже за його результатами майбутній військовий був здивований, куди його відправляють. Мова про президентський полк. Добровільно прийшов сюди, проходила комісію отлічну, іду служити в президентські війська. Якби не сподівався, що туди попаду, ну, зараз радий, що туди якби відібрали. Ну, родичі до цього ставляться нормально. До президентського полку служити йдуть ще 9 закарпатців. Загалом перша хвиля призовників склала 45 юнаків, які поповнять лави Національної гвардії та інших військових частин Збройних сил України. Відправляються юнаки до навчальної військової частини поблизу Львова. Тут впродовж 3 місяців вони проходитимуть навчання, після яких кожен отримає військову спеціальність та проходитиме строкову військову службу. Перше за все буде враховуватися це, з яким фахом він готувався до цивільної спеціальності. Для того, щоб її потім можна було підготувати для військової. От. Потім вже в процесі шляхом спостереження там вже кожен для себе обере, що він до чого більше буде натхнення. Згідно із постановою Кабінету міністрів, весняний призов на Закарпатті забере до війська 300 юнаків. Як пояснює обласний військовий комісар, призову підлягають молоді чоловіки віком від 18 до 27 років. Однак безпосередньо нести службу будуть громадяни, яким виповнилося 20 років. 18-річні та 19-річні повинні тільки з'явитися для проходження медкомісії з отримання відстрочки до досягнення 20-річного віку. Тобто з 18 обов'язок прийти для того, аби уточнити стан здоров'я, визначити його, морально-ділові якості, сімейні які обставини, які, можливо, перешкоджають проходженню служби. Юнакам віком від 18 до 20 років, ті, що з'явилися на районну призовну комісію, надається відстрочка до виконання ними 20-річного віку. Проходитимуть строкову військову службу майбутні військові згідно законодавства – 18 місяців. Для юнаків із вищою освітою цей термін дещо зменшений та складає 12 місяців. Від ям на закарпатських дорогах не застраховані навіть правоохоронці. Поліцейська машина влетіла в яму на самому залізничному переїзді біля сільця у напрямку із Іршави. Як повідомляють користувачі соцмереж, автівка впала у яму і пошкодила шарову опору. За їх інформацією, вже через півгодини дорожні служби яму залатали. Довгоочікуване свято для малечі. У Хусті урочисто відкрили ігровий майданчик на території парку імені Героїв Майдану. Емоції дітей, усмішки на обличчях бачив Євгеній Пасічник, який про відкриття розповість детальніше у наступному сюжеті. Купа посмішок та радості. Саме за такими емоціями наймолодших хустян можна було спостерігати 12 квітня. В цей день у них справжнє свято. Урочисте відкриття дитячого ігрового майданчика на території парку імені Героїв Майдану. Ой, плетися, Маріно!
співаночку, плетися хрещати. А я маю співаночку файну заспівати. Ой, візьми ти в руки смійка, чарівний сніпалю. Хай почують полонини, як я заспіваю. Тому факту, що в Хусті містечок, де можна відпочити та погратися побільшало, радіють не тільки діти, а й дорослі, які періодично навідуються сюди з малечою. Дуже рада будемо відвідувати. Я своїх дітей не маю, є сестра, і от вже зразу сьогодні прийшли відвідати майданчики. І дуже раді, що діти мають де гратися і мають де проводити час. Правда, що раді? Для дітей є місце, де погратися, де покататися. Міський голова каже, з бюджетних коштів на встановлення ігрового майданчика не витратили жодної копійки. Він облаштований за кошти меценатів. Звертаючись до діток і до батьків і дідусів, я хочу, щоб ця площадка слугувала безкоштовно для наших маленьких діток, щоб вони тут гралися, відпочивали, розвивалися і творили нашу майбутню державу Україну. Також Володимир Кащук додає, що це далеко не останнє облаштування парку. Обіцяє, незабаром тут з'явиться ще чимало цікавого для дітей та молоді. Після урочистого перерізання стрічки малеча з радістю приступила до випробування гойдалок. Про закарпатське село Іза відкрили фотовиставку у Нью-Йорку. Відома українська фотограф-документаліст Анна Войтенко кілька років поспіль приїздила до закарпатського села, щоб зробити фото повсякденного життя працелюбних жителів села Іза Хустського району. Ця серія фото вже давно відома в Україні, а тепер про столицю лозоплетіння дізналися і у США. Чистий, або, як його ще називають, Великий Четвер, у 2017 році всі християни України святкують сьогодні, 13 квітня. Це один із найважливіших днів Страсного тижня перед святом Великодня. Саме у четвер Ісус Христос встановив таїнство Євхаристії на таємній вечері, а також був заарештований первосвященниками та засланий у темницю. Наші журналісти розкажуть вам далі кілька основних прикмет і традицій Чистого Четверга. Ранок четвертого дня Страсного тижня, який називається Чистим Четвергом, закарпатські вірники розпочинають із відвідин Божественної літургії. В Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі вже о 9 ранку розпочалось архієрейське богослужіння, яке зібрало вірян та представників греко-католицького духовенства під проводом єпископа. Як розповідає Євангелія, саме в цей день Ісус зібрав всіх апостолів за одним столом на тайну вечерю. На ній Христос умив їм ноги, чим показав смиренність, яка повинна бути безмежною. Цю традицію в церковному світі сповідують і до сьогоднішнього дня. Під час богослужіння єпископ омиває ноги 12 священникам, яке символізує не тільки фізичне, але й духовне очищення людини. Відбувається зустріч духовенства на спільній службі Божої, перед якою є освячення святого міра і також антимінзів, респективно є посвячення антимінзів і воно має, є вкладено в самому богослужінні того свячення міра. І після або на кінці є умивання ніг. Звичайно, єпископ умиває ноги 12 чоловікам або священникам на пам'ятку того, що зробив Ісус. Під час богослужіння в промові до присутніх вірників владика Мілан також звернувся і до духовенства. В ньому єпископ просив священиків сприяти кожному, хто приходить в храм, адже в кожній церковній громаді саме священик повинен бути духовним батьком. Ну, просто не знаю сказати, яке слово, як воно є важливо, щоб кожна людина відчувала себе прийнятою. Що там з відкритими руками зустрічає її Христос, який є присутній в церкві. Починаючи з Чистого Четверга і до Великодня, церква згадує страждання Ісуса, які Він перетерпів задля людей. Згідно традицій, у Чистий Четвер людина повинна очиститись за допомогою води. Умитись потрібно ще до сходу сонця. Також в цей день господині пекли паски, до цього дня повинна бути чистою оселя та душа. Великодній кошик. Під такою назвою організували благодійну акцію студенти економічних спеціальностей Мукачівського державного університету. Спільно із викладачами та старшокласниками Мукачівського ліцею відвідали багатодітну сім'ю, аби напередодні свята 8 дітей отримали увагу, гарний настрій та подарунки. Детальніше про благочинний візит розкаже Ірина Ковальчук.
Біля будинку номер 35 на вулиці Римського-Корсакова натовп людей. Це студенти економічних спеціальностей Мукачівського державного університету разом зі своїми наставниками зібралися, аби презентувати великодний кошик багатодітній сім'ї. Добрі справи майбутні економісти роблять регулярно, не тільки напередодні свят. А от до благодійної акції старшокласники Мукачівського ліцею долучилися вперше. Ми вирішили напередодні великодних свят привітати багатодітну сім'ю і вручити їм приємні такі подарунки, там різні м'які ігрушки, іграшки, всякі такі, щоб розвиваючі іграшки, і щоб в них було більше часу проводити разом. Нам дуже приємно приєднатися до такої справи і зробити добро для окружаючих, для дітей. Смаколики, спортивний інвентар, настільні ігри, різні розваги. Такий своєрідний великодний кошик презентували багатодітній родині. Ми захоплюємося такими сім'ями, тому що ми якраз обговорювали, що наскільки складно сформувати великодній кошик у сім'ї, яка складається з 2-3 членів сім'ї. От. І коли ми згадали про те, що є сім'ї, там де набагато більше учасників розподілу того великоднього кошику, то ми вирішили долучитися до такої акції. Принести трошки радості перед великодними святами, зробити приємне, і хай вашій сім'ї все буде завжди добре, все буде дружно, ви один одного розумієте, щоб вам завжди і завжди було добре. Кожна дитина, а їх у сім'ї 8, не залишилася без уваги і знайшла собі розвагу за вподобанням. Грати в футбол. Так, дуже сподобалося. Увага, щедрість. Мені дуже приємно. Дякую, що згадали за нас. Подібні благодійні акції студенти та школярі вирішили проводити спільно і надалі, адже добрі справи роблять світ кращим. Хороший вчинок, який студентів робить ще кращими, викладачів більш лояльними до дітей, а багатодітній сім'ї – це просто подарунок і, я думаю, невеличка фінансова допомога у наш надзвичайно важкий час. Півдня розмальовували, а після на продаж. В Віршаві провели традиційний фестиваль писанки, участь у якому взяли чи не всі мистецькі школи району. Традиційно юні таланти також прикрасили найбільший у районі символ Великодня. До свята Воскресіння Христового величезна писанка прикрашатиме центральну площу міста. В Віршаві пройшов 5-й ювілейний фестиваль великодньої писанки. Охочих взяти участь у заході було стільки, що в місті не знайшлося одного приміщення, аби вмістити всіх учасників. Одні майстри готували великодні атрибути у районному будинку дитячої творчості. Паралельно учні дитячих шкіл мистецтв району розгорнули творчу майстерню у виставковій залі будинку культури. Сьогодні у нас залучено 61 учень із 8 дитячих шкіл мистецтв нашого району, в яких залучено учні образотворчих відділів, які сьогодні відтворюють традиції кожного села, створюють прекрасну писанку, яка є невід'ємною частиною у святкуванні великодніх свят. Писанка недарма вважається символом світлого свята Воскресіння Христового. Вона є символом життя і безсмертя. Адже із яйця, як ми знаємо, зароджується нове життя. Вихованці шкіл мистецтв району представили роботи не лише вже у традиційній, а й в новітніх техніках виготовлення писанок. А це і воскові, і крашенки, і дряпанки, оздоблення бісером, технік не злічити. Як ви вже побачили, сьогодні дуже багато дітей працюють в техніці, які працювали наші дідусі, бабусі та мами. А ми вже більш сучасніші, ми працюємо з такими техніками, наприклад, квілінг, а також прості серветки. Просто серветки так прикрашують це яйце. Кожен працює з писанку у своїй техніці, проте більшість віддає перевагу традиційному розпису. Переважно юні майстри зображують квіти. Я малюю квіточки, сама придумовую. Що мені, наприклад, прийде в голову, то я її люблю малювати. Я тепер розмальовую писанки красками і пищиком. Мені це, я
красками малюю більше квіти, а пішчиком різні лінії або завертульки. Протягом 2 годин діти виготовляли писанки. Відтак свої творчі доробки вони представили на ярмарку-виставці, що розгорнули на центральній площі міста. Жителі Іршави та гості могли не тільки оцінити мистецтво юних, але й придбати собі великодні писанки, ціна на які коливалася від 3 до 5 гривень. Презентували на фестивалі і одну із найбільших писанок області, до розпису якої долучилися вихованці 8 шкіл мистецтв Іршавського району. І в продовження теми Великодня. У Тячеві міська влада вирішила підійти до святкування по-особливому. У центрі міста встановили величезну ковану писанку. Про її особливості розкаже далі Сергій Фомін. Наче середньовічний велетень, в центрі Тячева величаво розмістилася великодня писанка. Зроблена із суцільного металу методом кування святкове яйце має 3 метри заввишки і майже 1 метр в діаметрі. Крім того, писанка оснащена люмінесцентною стрічкою, тому коли настає темний час доби, вона спалахує різноманітними кольорами. Місцеві жителі в захваті від такого сусідства. Вечором світиться прекрасно, настроєння піднімає людям, нагадує, що йде Великдень, Пасха і так далі. Ідея встановлювати перед Пасхою в центрі міста писанки величезних розмірів не нова. Минулого року головну площу міста також прикрашали розфарбовані яйця. Однак конструкція виявилася ненадійною і не витримала випробування ані часом, ані людським невіглаством. Як кажуть місцеві, їх спочатку викрадали, а потім взагалі просто знищували. Я сама лише недавно, якщо чесно, побачила цю писанку, але я думаю, що вона, що вона днем не така красива, як ночі, тому що вона сяє, думаю, що вони довго готувалися, так як дуже довго думали, тому що того року поклали яйце велике, то у нас такі люди, що вкрали. Тому я думаю, що це гарний вибір. Мені дуже подобається. Ночі особливо прийду подивитися ще раз. Яйце дійсно гарне цього року. Ліпше, чим того, тоді розкрадали яйця, ті, що підготували діти. Тепер дійсно буде краще. На цей раз будемо сподіватися, конструкція витримає, і жителі Тячева пошкодують велике яйце. Зрештою, для людей віруючих це не просто величезна писанка, а й символ Воскресіння Христового, який несе в собі багатий сакральний сенс. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 13 квітня. І вже завтра у часі ви побачите. Реконструкція котельні, енергоефективні технології, великодній кошик, ціни на символічні продукти. Святковий ярмарок, продукція просто неба. На цьому у мене все. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соціальній мережі Facebook. На все добре!